так как мы пенсионеры, этого бы не сделали. Хотя у меня лично было утеплено уже. Но я сама иду другой раз и думаю, господи, неужели это наш дом стоит? Да дело в том, что за такие деньги, что мы вложили, мы бы в жизни не сделали этого. То, что красиво, то, что тепло, то, что ребята старались. Мы не жалеем, что да, очень качественно работали. Да. У нас домоуправ на своем месте. Це один із двох будинків області, де завершена повна комплексна термомодернізація у рамках проєкту ЄС ПРООН. ОСББ із 12 областей України брали участь у конкурсі за кошти міжнародних грантів здійснити комплексну термомодернізацію будинків. Це була така програма по термомодернізації, в якої ми прийняли участь, і нас відібрали, замінили вікна, двері, зробили капітальний ремонт даху з утепленням, утеплили перекриття над підвалом, утеплили цоколь, провели реконструкцію, освітлення в під'їзді. За словами керуючого, ремонт п'ятиповерхівки тривав 3 місяці. Експерти з енергоаудиту вже провели перші дослідження. Витрати газу чи електроенергії мають зменшитися як мінімум на 50%. Тобто, якщо людина в минулому році там за опалення своєї квартири в місяць платила там 400-500 гривень, грубо говоря, да, то в цьому місяці вона має заплатити 200. А це друга модернізована та утеплена за новітніми технологіями міська багатоповерхівка, жителі якої скористалися коштами міжнародних донорів, які надаються для ОСББ на умовах співфінансування. В жахливому стані була система каналізації, водопостачання, теплопостачання, особливо в підвалах, тому що температура і вологість, яка там призвела до корозії труб. І тому ми всі, власне кажучи, розуміли, що треба щось міняти. Але от саме враження більшості на той час жителів будинку, що це повинен хтось зробити, але тільки не вони. І от сьогодні ми вже, власне кажучи, на завершальному етапі. І можна сказати, що ми вже відчули такі перші ознаки того, що стало набагато комфортніше. Наразі ремонтні роботи тривають, і жителі будинку ще не встигли оцінити всі переваги реконструкції. Людей дуже багато і не завжди всі задоволені. Як ви знаєте, і в наш час для когось це все нормально, комусь це все подобається, а іншим ні. Я живу на першому етажі, в мене завжди було холодно в квартирі, раз і вдруге мокрі вугли були все время. Нам все зробили, тільки щось не закінчують балкони. Новоград-Волинський – єдине місто в області, яке виграло конкурс на реалізацію проєктів у рамках підготовки до зими. Діє програма підтримки ОСББ. Не просто програма на папері, а програма, яка підтверджена фінансово. І по співфінансуванню 75% кошти надавало ЄС ПРООН. Треба було також співфінансування 20%, а це немала сума. Якщо взяти цей будинок 2,5 мільйони гривень на повну термомодернізацію пішло, то можемо порахувати, скільки це буде 20%. І активність самих мешканців. Новоград-Волинський також єдине місто в Україні, де немає жодного ЖЕКу. Житловим фондом повністю управляють ОСББ. В нашому місті, мабуть, в одному із перших почалося таке масове створення ОСББ. Наприклад, на початок співпраці з проєктом у 2015 році у нас вже було 33 ОСББ. У наступному році ОСББ Новограда-Волинського планують брати участь у нових спільних проєктах, спрямованих змінювати власний житловий простір на більш комфортний та раціональний. Ірина Остапчук, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.